Біля будівлі Харківської облдержадміністрації майже три десятки людей. У руках плакати із надписами «Досить відписок» та «Припиніть чиновницький футбол». Харків'яни розповідають, вийшли на пікет після тривалої боротьби за право приватизувати кімнати гуртожитку, де проживають більше 20 років. Ще у 90-х роках ці кімнати виділяли співробітникам заводу імені Шевченко, а також студентам Харківського ПТУ номер 30. Наразі гуртожиток досі студентський та призначений для тимчасового проживання у зв'язку з навчанням. Знаходиться на балансі Міністерства освіти та науки. Але, за словами людей, зараз більшість мешканців – сім'ї з дітьми та пенсіонери. Тому вимагають змінити тип гуртожитку на сімейний, щоб згодом отримати можливість приватизувати житло. Жителі, мешканці цього гуртожитку проживають більше 20 років зі своїми дітьми. Вже у деяких сім'ях у цих дітей народилися свої діти, тобто проживають вже два або три покоління. І, наскільки я пам'ятаю, все своє життя завжди була проблема з любими комунікаціями. Все ж мешканці робили за свій кошт. Боротьба не триває з 2003 року, коли ми боролися за пропивку. Коли ми подавали заяви в суд, коли Люди розповідають, неодноразово зверталися і до місцевих органів влади, і в міністерство. Але протягом тривалого часу ситуація не змінюється. В этой стране все организации, которые инстанции могли бы нам помочь, могли бы ответить на наши вопросы, мы все дошли вот до самого верха. Вот. Везде результат как бы один и тот же. Мы не можем вам ничем помочь. Ждите, все будет хорошо. Тим часом у департаменті науки та освіти ХОДА розповідають, про ситуацію знають, але зауважують, що це питання вирішується на рівні Києва. Заступник директора профільного департаменту говорить, піднімали питання передачі гуртожитку територіальній громаді і зміни його типу, а також зверталися у міністерство, яке наразі є балансоутримувачем. Отримали відповідь, що поки майнові питання щодо будівлі на Селянській 25 не вирішені, передавати на місцевий рівень гуртожиток не збираються. Все перебуває на балансі Міністерства освіти і науки. Тобто ні Департамент науки і освіти, ні обласна рада, ні тим більше Харківська міська рада вирішити це питання не в здатності, тому що майно державне. Питання від імені департаменту піднімалося, ми його на міністерство відправляли, але відповідь в тому, що вони вирішують, що поки не вирішиться питання щодо майна, ну то є, що із функцій міністерства передати на місцевий рівень, поки вони нічого передавати не будуть. У прес-службі Міністерства освіти та науки України обіцяють надати детальну інформацію щодо ситуації найближчим часом у відповіді на інформаційний запит. Після прийнятого у червні цього року закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків, українці та члени їх родин, одинокі громадяни зможуть приватизувати кімнату у гуртожитку, якщо вони не мають власного житла, не використали право на безоплатну приватизацію державного жилого фонду та вселені у гуртожиток і проживають там тривалий час. Але при цьому приватизувати кімнату люди, які мешкають у гуртожитках тимчасового проживання, не можуть. Тому, підкреслюють юристи, поки будівля перебуває на балансі Міністерства освіти та науки, отримати житло – дійсно значна проблема, навіть за наявності спеціального ордеру або договору найму. Більшість таких кімнат надана працівникам для постійного проживання. Крім того, у них є відповідні документи, що посвідчують їх право на проживання в таких кімнатах. На сьогоднішній день склалася ситуація, коли такий гуртожиток знаходиться у відомстві Міністерства освіти. Передавати гуртожиток до територіальної громади вони відмовляються. Відповідно, мешканці не можуть реалізувати свої права та приватизувати ті кімнати, в яких вони проживають вже протягом багатьох років. У якості виходу із складної ситуації юрист радять звертатися до суду. Харків'яни, які проживають у будівлі на вулиці Селянській, в свою чергу вже готують позов та збираються знову виходити на пікети, поки проблема мешканців гуртожитку не вирішиться. Лариса Говина, Олег Мартинюк, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.